У Палаці дітей та молоді конкурс «Сучасник та сучасниця» відбувається 8-й рік поспіль. За цей час участь у ньому взяли сотні школярів. Однак звання переможця вибороти не так і легко, зізнаються самі ж конкурсанти. Конкуренція неабияка. До чого тільки не додумуються юнаки та дівчата, щоб вразити глядачів і в першу чергу журі. Вихованка ПДМу Римма Бабієць, до прикладу, заохотила всю залу присутніх до зарядки. Тур за туром Римма і вибрала перемогу. Тепер вона – сучасниця 2012. Я довго йшла до цього конкурсу, я 2 роки спостерігала за ним. Тому що 2 роки назад я представляла одну з сучасниць. І от бачила, як проходять події цього конкурсу, мені дуже сподобалось, захотілося також самій взяти участь. І так вдалося, і дуже вдало. Пару їй склав також вихованець палацу Денис Фандич. Каже, титул «Сучасник 2012» здобувати було нелегко. Конкуренція відчувалася, тому що багато сильних конкурсантів, сильні виступи. Але мені дуже сильно допомагали, як і в школі. Цьогоріч, окрім традиційних конкурсів, фіналісти практикувалися у вирішенні соціальних проблем. Організатори запровадили нові етапні змагання – мер в шортах та ідея для банку. Найкращий проєкт, можливо, їх буде 2, я не знаю, це на розгляд журі, то ми беремо на себе допомогу втілення цього проєкту на рівні міста, як авторського проєкту учасника конкурсу та тієї школи, яка, власне, допомагала готувати цей проєкт. А це Катерина Реліна. Дівчина-переможниця номінації «Визнання однолітків». У цій категорії визначали найкращого в інтернеті методом голосування. Катерина підкорила рівнян щирістю та добрими вчинками. Я допомагаю дітям, я відвідую дитячий будинок дошкільний, дошкільного віку і намагаюся проводити дітям якісь дозвілля, допомагаю, граюся з ними, даю їм, намагаюся дати їм ту любов і те тепло, якої вони, на жаль, позбавлені. Всі фіналісти отримали дипломи та подарунки. Конкурс проводитимуть і наступного року, обіцяють організатори. Тож нинішні 10-класники мають цілий рік, щоб якнайкраще підготуватися. Анна Махно, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.